стандартні, сучасні та функціональні. В селі Драгомирчани Івано-Франківської МТГ працює підприємство, що створює незвичні геокуполи. Це енергоефективні, екологічні та мобільні куполи, які можна використовувати як готельний номер, ресторан чи навіть приватну оселю. Олег Саків разом із дружиною заснували бізнес 4 роки тому, коли виникла ідея побудувати купольний готельний комплекс у Карпатах. Проте геокуполів в Україні тоді не було, а за кордону привозити дорого. Тому і вирішили створити власне виробництво. Попробували, зробили пілотний купол, який тестовий, потім потрошки почали розвивати цю тему, чи воно цікаво взагалі ринку. І в кінці кінців так виявилося, що практично зразу ми знайшли тих людей, яким це було дуже цікаво, які готові були їх купляти. Відповідно, вони нас проавансували, і ми змогли почати вже безпосередньо розвивати питання виробництва. Геокупол – це надійна конструкція, яка є альтернативою звичних будівель. Вони не бояться вітру і снігу. Це є металевий каркас, який складається з багатьох трикутників, і потім він накривається там зовнішньою мембраною, тобто тим самим ПВХ-мембраною, і утворюється отака куля, скажімо це. Вона, чим її величезна особливість, це сама надійна конструкція в світі, тобто якщо брати по використаних матеріалах і її можливостях несучості і вітрових, снігових навантаженнях. Аби створити такі геокуполи, потрібно окремо виготовити дерев'яну платформу, металевий каркас та мембрану. І після цього їх збирають докупи. Виготовити такі екологічні будиночки можна буквально за лічені дні. За 2 дні безпосередньо сам тент може бути готовий. І каркас виробляється також за 2 дні. Зараз перебої зі світлом, то відповідно у нас йде 21 день в середньому від початку замовлення до здачі самого куполу. Наразі в Україні є близько 60 таких геокуполів, які використовує готельно-ресторанний бізнес. Підприємство розвивається завдяки тому, що такі будиночки набувають популярності. Зараз вони переїхали в нове приміщення, тому що розвиваються, розширюються, і це дуже важливо. Тут працює більше 10 чоловік, і це також дуже важливо для нашого міста, тому що це нові робочі місця. Приємно вражений, що таке виробництво саме є в Івано-Франківську, і надіюся, що споживання і виробництво цієї продукції буде збільшуватись, тому що це є робочі місця, це є підтримка нашого франківського бізнесу, і це є справді унікальна технологія, яка сьогодні використовується в нашій державі. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.